Всім привіт! З вами Ірина. І сьогодні ми не повторюємо тему попереднього підручника, а вивчаємо нарешті новий матеріал. Тема нашого заняття – конструкція «be going to». Слухаємо та повторюємо діалог. Unit 11. Be going to. Page 68. Listen and repeat. Then act out. I'm going to buy a small Japanese radio. But how are you going to understand what they are saying? Давайте його перекладемо. I am going to buy a small Japanese radio. Я збираюся купити маленьке японське радіо. But how are you going to understand what they are saying? Але як ти збираєшся зрозуміти, про що вони говорять, що вони кажуть? Ми бачимо, що у нас виділена конструкція I am going to buy та у питальній формі Are you going to understand? Для чого ми вживаємо цю конструкцію? А вживаємо ми її для того, щоб розповісти про свої плани. Давайте подивимося на правило. We use be going to talk about plans and intentions. Ми вживаємо цю конструкцію, щоб говорити про плани та наміри. Наприклад, we are going to travel to France next summer. Ми збираємося подорожувати до Франції наступного літа. Тобто це наш план. Ми вже це запланували. Друге. When there is evidence that something is going to happen in the future. Коли у нас є доказ того, що щось трапиться в майбутньому. Тобто ми щось передбачаємо, що це трапиться, і ми маємо для цього певні докази. Наприклад, look at the gray clouds. It's going to rain tonight. Подивіться на сірі хмари. Увечері буде дощ. Увечері буде дощ – це не план. Це ми передбачаємо цю ситуацію. І доказом цієї ситуації, того, що це станеться, що піде дощ, є сірі хмари. Тобто, перше, для чого ми вживаємо be going to – це наші плани та наміри. Ми знаємо, коли ми виконаємо певну дію. І друге – це передбачення з певними доказами. Тепер давайте повернемося до будови речень з цією конструкцією. А будуються речення так само, як з дієсловом to be. З am, is, are. Стверджувальні речення. Я збираюся щось робити. I'm going to. Ти збираєшся щось робити. You are going to. Він, вона, воно збираються щось робити. He's going to. She's going to. It going to. Ми збираємося щось робити. Ви збираєтесь щось робити. Вони збираються щось робити. We are going to. You are going to. They are going to. Зверніть увагу, що ми завжди вживаємо частку to, а потім уже додаємо дію, що ми будемо робити. Заперечні речення. I'm not going to. You are not going to. He's not going to. She's not going to. It is not going to. We are not going to. You are not going to. They are not going to. Ну і скорочена форма, ви її знаєте, тому що ми вже двічі проходили заняття з дієсловом to be. Питальне речення. Am I going to? Are you going to? Is he going to? Is she going to? Is it going to? Are they going to? Are we going to? Are you going to? І короткі відповіді такі ж самі, як і були у правилі з дієсловом to be. Якщо так, yes, I am. Якщо ні, no, I am not. Yes, you are. No, you aren't. Yes, she is. Yes, he is. Yes, it is. No, he isn't. No, she isn't. No, it isn't.
Yes, we are. Yes, you are. Yes, they are. No, we aren't. No, you aren't. No, they aren't. Переходимо до виконання вправи. Вправа 1. Put the words in the correct order to make sentences as in the example. Розставте слова у правильному порядку, у правильній послідовності, щоб утворити речення як у зразку. Перше. Play isn't John tennis to going. Джон не збирається грати в теніс. John isn't going to play tennis. Друге. Tonight we to watch going on TV. Сьогодні увечері ми дивитися збираємося телевізор. Сьогодні увечері ми збираємося подивитися телевізор. We are going to watch TV tonight. Третє. Emily is read going that to. Емілі збирається читати то. Is Emily going to read that? Четверте. Going I visit am to my next grandma weekend. Збираюся я відвідати мою наступний бабуся вихідний. Я збираюся відвідати свою бабусю наступного вихідного. I am going to visit my grandma next weekend. І останнє п'яте. To he cook isn't dinner going. Він готувати не вечерю збирається. Він не збирається готувати вечерю. He isn't going to cook dinner. Вправа 2. Read and put a tick or a cross. Прочитайте та поставте галочки або хрестики. У нас є малюночок і речення. Ми повинні відмітити галочками та хрестиками речення відповідно до малюночку. Перше. The man is going to fall. Чоловік впаде. До речі, це у нас не план, не намір. Це у нас передбачення. Тобто ми бачимо, що чоловік лізе по драбині, і він уже нахиляється і скоро впаде. Тому у нас є доказ для того, що ця дія трапиться у майбутньому, у ближчому майбутньому. Друге. The girls are going to play basketball. Дівчата збираються грати у баскетбол. Дівчатка у нас йдуть з тенісними ракетками? Ні, вони не збираються, тому ми ставимо хрестик. Третє. The woman is going to buy a cake. Жінка збирається купити торт. Ні, вона йде у магазин, на якому написано clothes – одяг. До речі, одяг ми можемо вимовляти як clothes, так і close, як дієслово закривати – close. Обидва варіанти вірні – clothes або close. Третє – хрестик. Четверте. It's going to rain. Буде дощ. Ну, якщо мене не підводить мій зір, то я бачу чорні хмари, тому бути дощу. У нас є доказ того, що це трапиться. Це правда. Ставимо галочку. The boys are going to play tennis. Хлопці збираються грати у теніс. Ні, у хлопців у нас баскетбольний м'яч, тому вони збираються грати у баскетбол. Хрестик. Неправда. І останнє шосте. The cat is going to climb the tree. Кіт збирається зібратися на дерево, залізти на дерево. Так, він уже на поготові, чекає команди старт або не чекає. Це правда, він збирається це зробити. Вправа 3. Напишіть речення. Write sentences. Дивимося на зразок. Play tennis. Грати у теніс. Я збираюся грати у теніс. I am going to play tennis.
Малюночок 2. Play football. They. Вони збираються грати у футбол. They are going to play football. Цю вправу ви виконуєте самостійно. Пишете, хто що збирається зробити. Вправа 4. Alex is from London. He's going to spend a week in New York. Use the phrases below and the verbs in brackets to ask him some questions. Alex з Лондону. Він збирається провести тиждень у Нью-Йорку. Використовуйте фрази нижче і дієслова у дужках, щоб поставити йому декілька питань. У нас є наступні фрази. The Statue of Liberty, статуя свободи, a street map, карта вулиці, to Manhattan, до Манхеттену, some autographs, декілька автографів, a Broadway show, бродвейське шоу, in a five-star hotel, у п'ятизірковому готелі. Перше. Are you going to visit the Statue of Liberty? Ти збираєшся відвідати статую свободи? У другому реченні у нас дієслово stay – зупинятися. Залишитися, зупинитися він може у п'ятизірковому готелі. Тобто ми повинні запитати, ти збираєшся зупинитися або залишитися у п'ятизірковому готелі? Are you going to stay in a five-star hotel? Третє. Go. Їхати або іти. Ти збираєшся поїхати до Манхеттену? Are you going to go to Manhattan? Нехай вас не дивує подвійне going та go. Ми можемо так вживати ці два. Одну конструкцію з going і друге наступне дієслово з нею go. Четверте. Buy – купувати. Купити можна карту вулиці. Ти збираєшся купити карту вулиці? Are you going to buy a street map? П'яте. See – дивитися. Ти збираєшся дивитися бродвейське шоу? Are you going to see a Broadway show? І останнє – get – отримати. Отримати декілька автографів. Are you going to get some autographs? Вправу 5 ви виконуєте самостійно. Що ви повинні зробити? У вас є таблиця з іменами людей та професіями. Напроти кожної професії у вас стоїть галочка. Ви повинні задати питання, як у зразку. Перше. Fred singer. Чи збирається Фред стати співаком? Is Fred going to be a singer? No, he isn't. He's going to be a doctor. Ні, він збирається стати лікарем. У другому у вас Rod and Ben teachers. Ви повинні запитати, чи збираються Rod та Ben стати вчителями? У таблиці у вас вони збираються стати співаками. Тобто ви відповідаєте «Ні, вони збираються стати співаками». Пауза, пишемо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Вправа 6 також для самостійного виконання. Look at Julie's diary and write what her plans are for the next week. Подивіться на щоденник Джулі і напишіть про її плани на наступний тиждень. Зразок. Julie is going to meet Jane on Monday. Джулі збирається зустрітися з Джейн у понеділок. Tuesday. У вівторок. Stay at home. Залишитися вдома.
Джулі збирається залишитися вдома у вівторок. Julie is going to stay at home on Tuesday. І так далі. На цьому наше заняття закінчується. Сподіваюся, що ви зрозуміли, як вживати конструкцію be going to. Якщо у вас є питання, ви завжди можете їх поставити у коментарях. Наразі це все. Чекаю вас на наступному занятті. До побачення!